Доброго ранку, 7.30, Наяводіля, випуск новин, студія ведуча Світлана Поробок. За ніч у Хмельницькому сталося дві дорожньо-транспортні пригоди, повідомляє старший інспектор патрульної поліції в області Людмила Чернилевська. Обставини цих подій патрульні поки не повідомляють. Зі слів інспектора поліції, люди в обох ДТП не травмувалися. За ніч патрульні виявили в обласному центрі одного водія з ознаками алкогольного сп'яніння. Сталася вночі дорожньо-транспортна пригода і на автодорозі Н-03 Житомир-Чернівці. Травмованих немає, каже Людмила Чернилевська. Водій був тверезий. На службу 102 в Хмельницькому надійшло 73 виклики. Порушень правил дорожнього руху патрульні зафіксували 69 випадків. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Лідія Ланкевич, народилося 6 дітей – 3 хлопчики та 3 дівчинки. Найбільша вага немовляти – 3 кг 850 грамів, найменша – 2 кг 290 грамів. Сьогодні о 10-й годині продовжать протест проти формули Штайнмаєра на Майдані Незалежності в Хмельницькому. Про це повідомив голова обласної спілки інвалідів війни та ветеранів АТО Хмельниччини Володимир Шубковський. Нагадаємо, вчора о 19.25 сформували штаб супротиву на Хмельницькому Майдані Незалежності. Для цього на площі зібралися представники кількох організацій Хмельниччини, які виступають проти формули Штайнмаєра, яка передбачає тимчасове надання особливого статусу окупованим районам Донецької та Луганської областей до проведення там виборів під контролем ОБСЄ. Після виборів і в разі, якщо ОБСЄ визнає їх чесними та демократичними, Україна має надати особливий статус цим районам на постійній основі. Те, що Україна погоджує текст формули Штайнмаєра щодо виборів на окупованому Донбасі, підтвердив 1 жовтня на брифінгу президент України Володимир Зеленський. Сьогодні з 10 ранку до 16 в мікрорайоні Дальні Гречани Хмельницькому не буде води. Про це розповів прес-секретар міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Сергій Буряківський. За його словами, припинення водопостачання пов'язане з заміною запірної арматури на вулиці Північній 113/1. Води не буде на відрізку від вулиці Кооперативної до вулиці Західноокружної, додає він. Уперше в Хмельницькому представлена міжнародна виставка «Світлин. Театр в фотооб'єктиві». Роботи експонуються у фойє Хмельницького Муздрамтеатру імені Старицького. До обласного центру фотовиставку з Мінська привіз член Національної спілки фотохудожників України Сергій Аніськов. Каже, на виставці представлені 35 світлин з цьогорічного конкурсу. Ми знаємо, що воно експонувалось в Україні тільки в Одесі і в Білорусі, в Мінську. Далі ми будемо комусь передавати, хто буде приймати. Я думаю, що це буде Літва. В цьому конкурсі, крім театрального портрету, експериментального фото, представлені ще архівні фото, коли йде дослідження. Ми в архіві знайшли світлини, встановили, яка це вистава, які це актери, і була робота, щоб її реконструвати, привести до певного виставкового вигляду. І журі це міжнародне, воно визначило, що воно має сенс, і ці ще світлини будуть їздити по Європі. Сергій Аніськов додає, привезли також світлини з попередньої міжнародної фотовиставки 2018 року. Наразі ведуть перемовини, де їх розмістити. Сьогодні об 11:00 відкриється третій літературно-перекладацький фестиваль «Трансляторіум», який триватиме до 6 жовтня в Хмельницькому. Про це розповіла директорка фестивалю Тетяна Радіонова. За її словами, це єдиний в Україні фестиваль, присвячений художньому перекладу та приурочений Міжнародному дню перекладача. Перший захід в рамках фестивалю – екскурсія інсталяціями київського художника Антона Логова, які спеціально встановили на майданчику біля торговельного центру «Дитячий світ». Ми говоримо про співпрацю як в сфері літературній, між перекладачами, між видавцями, редакторами і так далі, учасниками та процесу, так і про співпрацю між різними митцями, між різними творцями певного мистецького продукту. Очікуємо теж цікавий формат, це такий літературний реп-проект Григорія Семенчука «Брат». Буде проект Сергія Жадана спільно з музикантами Євгеном Турчиновим і Олегом Кадановим, який називається «Лінія Маннергейма». Проєкт фестивалю «Трансляторіум» реалізовують за підтримки міського управління культури. За словами начальника управління Артема Ромасюкова, поступово йшли до того, щоб якнайбільше заходів фестивалю проводити для широкого загалу.
Заходи будуть відбуватися і в міському будинку культури, і в монотеатрику, тобто в наших міських закладах, в закладах культури підпорядкування обласного, це художній музей. Ну і найважливіше те, що в принципі фестиваль вже вийшов на вулиці. Ми вже відкрили інсталяції Антона Логова, тобто ми так поділили, скажімо, фінансування цих інсталяцій між управлінням і фестивалем. Але і принагідно зазначаю, що вже вдруге цей фестиваль підтриманий Українським культурним фондом, що є також дуже важливо. Вхід на події фестивалю вільний, окрім тих, що відбуватимуться у художньому музеї. На майстер-класи потрібна попередня реєстрація, додає Тетяна Радіонова. Нагадаю, Суспільний мовник «Я Поділля» – медіа-партнер літературно-перекладацького фестивалю «Транслаторіум». Понад сотня військових змагаються на третьому чемпіонаті з боксу сухопутних військ Збройних сил України в Хмельницькому. Це військовослужбовці строкової служби, контрактники та офіцери, 90% яких мають бойовий досвід участі в ООС чи АТО. Вік спортсменів від 19 до 35 років, повідомляє організатор спортивного заходу, начальник з фізичної підготовки і спорту сухопутних військ, підполковник Владислав Суспо. З його слів, учасники поділені на три групи – оперативні командування і навчальні центри, вищі військові навчальні заклади та частини безпосереднього підпорядкування сухопутних військ Збройних сил України. Військові боксери змагатимуться у 8 вагових категоріях. Сьогодні третій – заключний день змагань. Боксери розпочнуть фінальні поєдинки у 9:30 ранку. Перші номери в 8 категоріях увійдуть до складу збірної сухопутних військ та виступатимуть в чемпіонаті Збройних сил України в кінці листопада у Львові, додає Владислав Суспо. На цьому наш випуск завершено. За кілька секунд ефір каналу «Я Поділля» продовжить твій ранок. Ми ж з вами зустрінемося рівно о 8:00.